Привіт всім трошки. Покажу трошки, як змінився наш садочок. Уже все зеленіє. Газон пішов. Вже ось бирючини пускають своє листячко. Це пістрява наша така. Це тільки розпускається. Це жовта бирючина. Ще трошки будемо стригти. Така теж яскрава така барення, гляньте, яка. Ну, ось і бирючина. Просто зелена теж. Ще трохи і будемо стригти. Нарцис зацвів. Такий махровий сорт, що, бачите, навіть не витримує шапка. Падає, ламається весь час. Треба їх допересаджувати все цвітіння і десь так, що треба буде їх, мабуть, підв'язувати. Бачите, як лягають всі. Який він гарний. Зараз наведу різкість. Прямо як трояндочка геть. Так. Ну, тут вже все відцвітається потроху. Нарцизи викопую. Все так зеленіє. Нарцизи відцвітаються. Вже бачите, немає їх стільки багато. Але все остальне зеленіє далі. Ось бузок скоро зацвіте. Це персидський. Так, трохи далі стану. Персидський бузок. Він, бачите, яке в нього листя різне. Не таке, як у звичайного бузка. Таке різне-різне. От скоро зацвіте весь ось. Кінцівки пагонів всі в бутонах. Так. Наш прудик. Там вербан кущова, треба підстригати. Яблуня скоро, роялті, він вже зацвіла, ще, мабуть, сьогодні сонечко буде, зацвіте повністю. Жабки він тут у нас. Бачите, плаває. Красуня наша. Вчора тут, до речі, ловили рибу. Двістка зловила. 5 чи 6 карасиків. Жаберіска красунька зеленіє. Жабарбарис окрасився. Ще залишилися скумпії. Чуй, каже, що вже пора роздягати нашу Альону. Так. Тут ми ось пампаску викопали. Там ще викопали, ділимо так. Тут ми викопали, був міскантус меморі, дуже стріляє по бокам, тому викопали, посадила я тут клена, такого жовтенького. Під низом посадила бересклет, потім ставила камінців трошки. Забула, як називається ця плетюча рослинка. Вилетіла з голови геть. Сандрова цвіте, але вона зараз уся закрита. От які такі дзвіночки з неї. Там є різна, не буду зараз все. О! Багряник японський, вже такий гарний, гляньте, який. Просто красотун. Це пересклет крилатий. Бачите, які в нього стовбуряки такі, от як оці 4 грані, такі як крила.
До речі, зацвіла ось вже сакура. Бачите, яка вона? Я її вивела на штамп високо. Яка вона гарна. Всі, у мене є пурпурнолисна, але вона ще не цвіте, тому що молода, її тільки посадила була восени. Таке все зелене, гарне. Так. Яблуня плакуча на штамбі. Теж вже ось-ось зацвіте. Мілоцвітник літній. Гляньте, які в нього. Такі колокольчики прикольні. Класні. Дуже схожий на ландиш прям. Так, це у нас яблуня цвіте, звичайно. Я її стержу так весь час, не даю їй виростати великою. Моя магнолія, яка зацвіла вперше, купувала дуже маленькою. Ризикнула так, ну ось нарешті вона зацвіла. Так, в'яз гейша, зараз, так, та блін, дятел стукає он. Ну, коротше, якщо все показувати зразу, то треба якось виділити один день одні кущі, дерева. Дуже багато всього зараз не покажеш. Це глід пістрявий, він ще поки зелений, ось молоді перерости в нього будуть рожеві. Як от у клена фламінго. Церсіс уже майже зацвів. Піони вже, до речі, ось деревовидний, бачите, який вже, скоро буде цвісти, гарно так он, Вероніку махровий, Церсіс вже такий он. Стає рожевий, бузковий. Там нові тюльпани розцвітають. Зараз я не хочу їх показувати, вже коли вони переживуть рік, тоді можна буде щось показати. Зараз газон зелений такий, класний. Все таке зелене. Болото вже там зеленіє. Це наш любимий куточок тут біля прудика. Зробили собі таку зону відпочинку. У мене ще багато кленів, потім треба буде показати, розказати. Вони тільки-тільки розпускаються. Вон японський баттерфляй, гляньте, який він. Тільки-тільки. Ще багато різних кленів. Буки є у мене тільки два, бо вони в наших краях ростуть дуже так, скажемо так, тяжко їм у нас, бо жарко. Ось інше. Це триколор у мене.
Це пробую робити воздушні відводки, побачимо, що з цього вийде. Ліщина наша зелена. Так трошки пробіглися. Піон кримський ось уже скоро зацвіте. Це верба моя новенька. Мерезклети вже стали гарні. Мерезклети Фортуна. Вже стали такі яскраві. Цей мені взагалі подобається. Він такий от, прям така няшечка. Цей теж гарний. Цей теж ось він повинен бути ось. Вже який він повинен бути, вже й не видно. Відросло все зеленим ось до. Це я його стрижу весь час. І він. Ну, зелений та й зелений. Але ні, молоді прости ось є такі з жовтими плямами. Назви зараз не пам'ятаю. Ось. Це арлекіна. Це арлекіна Gold. Він такий класний теж. Ну, бук, бачите, ось починається весна. Починає сохнути і буде відновлятись поступово. О, акебія зацвіла вже, я її не бачила. Прикольна така ліана. Бачите, як це тут у нас був персик, він висох. І ми залишили таку опору для нього. Цілого персика. Рябчик зацвів, господи, є. У мене була мама, померла, ці похорони, все, я багато чого не бачила. Це вчора перший день, сьогоднішній. Гляньте, яка красота. Так, а ще горянка тут цвіте. Це в нас горянка, це оранжева. Це така жовто-біла. Потім ще в мене є просто жовта. Були ще другі сорти, щось вони пропали, тому я вже не парюся. Ці живучі, та й ці залишила. А ті не хочуть жити, та й не треба. Це наше розбите серце. Скільки раз саджала, теж весь час пропадає. А тут, в цьому місці, тут дві бузини ростуть, роблять тінь. А тут вона росте. Від центра. Було розбите серце. Бузина. Black Lace. Постригла в цьому році кардинально дві бузини, і цю, і цю. Це ось єдина почка, яка була брунька, ось вона пішла. А це, гляньте, тільки вибивають. Ось, навіть тільки-тільки вибивається брунька. Вона вже повинна цвіститися, бузина жовта. Вона радується, вже випускає на листочки. Короче, скоро буде зовсім краса. Кактуси вже піднімаються, думаю, вже можна буде їх пересаджувати. Робити гірку. Роботи ще й роботи. Не встигаємо, хоч і чоловік зараз вдома. Ну так.
Поки все вистачить. Всім пока!